Шановні пані та панове, їх високоповажності, президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Заява президента України. Дорогі Єнсе, шановні журналісти, сьогодні ми вітаємо в Україні пана генерального секретаря НАТО, і це вже третій візит Єнса в нашу державу за час цієї повномасштабної війни. Загалом сьогодні ми можемо відзначити, що Україна та Альянс досягли рівня відносин найбільшого за увесь час нашої незалежності, але не найбільшого з можливих, і саме про це ми сьогодні говорили і будемо продовжувати після прес-конференції. Про відбиття російської агресії, про нашу подальшу взаємодію України і НАТО та про реальне об'єднання наших сил. Очевидно, що Україна буде в Альянсі, бо вже неможливо уявити безпеку Європи та євроатлантичної спільноти без дієвої участі України і гарантування такої безпеки. Саме нашу державу, наших людей, наш потенціал Росія прагне зробити своїм плацдармом для подальшої дестабілізації усього європейського та євроатлантичного простору. І тому саме тут, у захисті нашої держави, відповідь на питання про надійну і довготривалу спільну безпеку. Ми вже працюємо з державами НАТО один на один заради спільної сили, а також у багатосторонніх форматах. Зокрема, вже довів свою ефективність формат Рамштайну, взаємодія понад 50 держав заради забезпечення українських воїнів. І серед цих держав разом з усіма працюють держави Альянсу. Працює також наша Рада Україна-НАТО, відбувається засідання, дієві дискусії, і я хочу тобі подякувати, Єнсе, за це. І дійсно цей інструмент, ця платформа, вона дієва і все це працює. Також сьогодні ми обговорили ініціативу Єнса щодо створення спеціального фонду фінансової підтримки української оборони обсягом 100 мільярдів євро терміном на 5 років. У союзників дійсно є можливість втілити в життя таку ініціативу. Для нас дуже важливі деталі. Важливо, щоб це було не за рахунок двосторонніх обсягів, які відзначені нашими угодами щодо гарантій безпеки. Отже, за пунктами. Перше, сьогодні ми детально обговорили ситуацію на полі бою в Україні, наші можливості. Можливості партнерів у підтримці наших воїнів. Російська армія зараз намагається використати на свою користь ситуацію, коли ми очікуємо постачання від партнерів, передусім від Сполучених Штатів Америки. Саме тому оперативність у постачанні буквально означає стабілізацію фронту. Артилерія, 155-й калібр, далекобійна зброя та протиповітряна оборона, передусім системи Петріот. Це те, що є у партнерів і те, що має зараз працювати тут в Україні для знищення російських терористичних амбіцій. Російська армія готується до подальших наступальних дій. І разом ми повинні зірвати російський наступ. Всі необхідні для цього засоби є у партнерів. Друге, ми почали зараз говорити, і після прес-конференції ми продовжимо говорити про підготовку до цьогорічного саміту НАТО у Вашингтоні. Вже на цьому етапі можна сказати впевнено, саміт в Вашингтоні може стати моментом сили для Альянсу або ні. Саме там вирішиться, чи буде у ворога Альянсу можливість накладати вето на посилення НАТО, і це вирішується саме у питанні щодо України. Україна заслуговує на запрошення в НАТО і нашою силою, і нашим захистом спільних цінностей, і нашим значенням для майбутнього усієї Євроатлантики. Ми вважаємо, що Альянс не повинен боятися власної сили та не має права відступити від власних правил лише тому, що такого відступу хочуть в Кремлі. Я дякую кожному лідеру, абсолютній більшості країн НАТО, які підтримують Україну щодо її майбутнього членства в НАТО. І третє, наше практичне єднання вже зараз. Наша взаємодія з союзниками в оборонній сфері вже вийшла на системний рівень. Ми діємо за стандартами НАТО, ми використовуємо зброю зразків держав-членів НАТО та керуємося принципами і доктринами Альянсу.
Ми вдячні партнерам за це. Звичайно, кожен місяць нашої взаємодії додає ще більше дієвої координації між Україною та Альянсом, між нашою державою та на двосторонній основі державами Альянсу. Це наша чітка мета – де-факто бути частиною Альянсу і працювати заради політичної волі, визнати цей факт де-юре. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нам у цій практичній роботі, хто впроваджує стандарти НАТО у силах оборони України та будує нашу взаємодію на десятиліття вперед. Єнсе, пане генеральний секретар, я хочу подякувати тобі особисто за твоє лідерство, за твою щоденну підтримку України впродовж всієї цієї довготривалої війни щодо захисту демократії і свободи в Україні, всьому світу. Дуже дякую тобі за приїзд і слава Україні. Заява генерального секретаря НАТО. Президенте Зеленський, мій дорогий друже Володимире, дуже дякую за теплий прийом і дякую за те, що приймаєте мене делегацію в Києві. Як я сказав, це мій третій візит після повномасштабного вторгнення, а також я мав за честь зустрічатися з вами в Києві, в Брюсселі, декілька разів, в інших місцях, а навіть і до повномасштабного вторгнення. Отже, хочу розпочати з подякую вам за співпрацю і дружбу, яка розвинулася протягом цих років і до, і після цього повномасштабного вторгнення Росії проти України. Ваше лідерство є потужним прикладом для нас усіх. Хоробрість вашого народу і Збройних сил продовжують надихати весь світ. Але лідерство і хоробрість самі по собі не можуть відбити російські війська. Вам потрібні озброєння і боєприпаси. З початку російського вторгнення союзники по НАТО надали Україні безпрецедентну підтримку, в тому числі 99% усієї військової допомоги. В той же час я знаю, що серйозні затримки у підтримці означають серйозні наслідки на полі бою. Протягом місяців Сполучені Штати не могли узгодити пакет, і європейські союзники не могли забезпечити поставки боєприпасів в масштабі, який вони обіцяли. Україну російські сили перебільшують по обстрілах, по боєприпасах. І це означає, що менше російських ракет і дронів було збито. І це означає, що Росія може просуватися вперед на лінії фронту. Але ще не пізно для того, щоб Україна перемогла. Більше підтримки вже йде. Пане президенте, ви виступали перед міністрами оборони країн НАТО на Раді НАТО Україна кілька днів тому, де я головував. І члени Альянса чітко почули ваш заклик, і вони погодились посилити нашу підтримку. Я вітаю те, що Сполучені Штати вже ухвалили великий новий пакет, за яким надається більше 60 мільярдів доларів допомоги, в тому числі критично важливі системи протиповітряної оборони і боєприпаси для артилерії. Великобританія оголосила про найбільшу поставку, в тому числі десятки бойових човнів, сотні транспортних засобів, тисячі ракет і мільйони боєприпасів. Німеччина надасть додаткову систему «Патріот». Нідерланди вкладають додаткові 4 мільярди євро. Інші союзники також шукають, що вони можуть ще зробити. І я очікую невдовзі на нові оголошення. Отже, ми серйозно працюємо над тим, щоб забезпечити термінові нагальні потреби України. І якщо члени Альянсу будуть мати вибір між досягненням цілей НАТО і підтримкою України в плані ВВП, то вони будуть підтримувати Україну. І планується також поповнення запасів. Запаси можуть і повинні бути поповнюватися.
А для того, щоб поповнити наші запаси, нам потрібно виробляти більше. Отже, вітаю те, що члени Альянсу посилюють своє оборонне виробництво, а також починають виробляти разом з Україною. Сьогодні ми обговорили підготовку до саміту НАТО в липні. Отже, пане президенте, я очікую на те, щоб запросити вас до Вашингтону на це засідання. Члени Альянсу узгодили план посилення ролі координаційної в допомозі, безпековій допомозі і тренування для України. Також вітаю прийняти зобов'язання щодо фінансової підтримки на багато років вперед. І щоб наша підтримка Україні була не короткостроковою, а тривалою і передбачуваною. Москва повинна зрозуміти, що вони не можуть перемогти і вони нас не перечекають. Україні належить місце в НАТО по праву. Україна стане членом НАТО. Роботу, яку ми зараз здійснюємо, ставить вас на незворотній шлях до членства в Альянсі. Отже, коли настане належний час, Україна зможе стати членом НАТО негайно. Я очікую з нетерпінням того дня, коли український прапор підніметься високо біля штаб-квартири НАТО. Отже, президенте Зеленський, дорогий Володимире, НАТО стоїть з Україною заради вашої безпеки і нашої. Ще раз вам дякую. Шановні журналісти, будь ласка, ваші запитання, і ми почнемо з телеканалу «Ми Україна». Пане Столтенберге, перше питання до вас. На що Україна заслуговує на ювілейному саміті у Вашингтоні? Чи це буде політичне запрошення, чи є політична воля для цього? Якщо ні, то що ми можемо отримати? Про що зараз ведеться перемовини як з ключовими гравцями НАТО, з важковиками НАТО, так і з Україною? І також питання до пана президента. Пане президенте, за 2.5 роки багато було обіцяно. Ви навіть розповідали, що перед контрнаступом 4 бригади лишилися голими, бо поставки просто не дійшли. Зараз також багато обіцяно. Скільки відсотків із того, що обіцяно, доходило до фронту? І чи зараз ми маємо гарантії, що зброя буде вчасно і у цьому 100% вигляді, про що говорили партнери і про що прописано у безпекових документах, 9 безпекових документах, що ми вже уклали. Дякую. Я дійсно вважаю, що по праву Україна має місце в НАТО, і ми будемо робити все, щоб забезпечити те, що Україна стане членом цього альянсу. Для того, щоб це рішення було прийнято, нам необхідно, щоб всі члени Альянсу з цим погодились. Нам потрібен консенсус, не більшість, а щоб всі 32 члени Альянсу погодилися. Я не очікую, що такої згоди нам вдасться досягнути на саміті в липні, але я думаю, що ми зможемо продемонструвати, що ми наближаємо Україну до членства і що цей день настане якомога швидше, коли Україна стала повноправним членом нашого альянсу. Тим часом нам треба забезпечити, щоб Україна стала якомога більш оперативно сумісною, щоб Україна повністю відповідала усім стандартам НАТО. І коли політичні умови будуть досягнені, Україна стане членом. І я також вірю в те, що ми зараз робимо в плані військової підтримки, це частина того, що забезпечує нагальні потреби України. І ми обговорюємо, як ми можемо ще посилити нашу військову підтримку України, а також, щоб ми могли забезпечити постачання таких сил і засобів, які в майбутньому забезпечать українським Збройним силам їхнє місце в Альянсі. Отже, я думаю, що ми виконуємо і мусимо виконувати важливе рішення, прийняті у Вільнюсі. План дій відмінили щодо членства, перейшли від двоетапного процесу до одноетапного процесу. Ми домовились про створення Ради НАТО Україна, і ми маємо також велику програму для оперативної сумісності, що забезпечить, за наявності політичних умов, Україна стала негайно членом Альянсу. Дуже важливо було голосування в Конгресі, дещо почало надходити, в деталях не буду казати, що конкретно, на жаль, поки що не все.
для того, щоб наповнити нашу армію і укомплектувати відповідну кількість бригад. Що стосується наших документів щодо гарантій безпеки, вони нам дійсно дуже сильно допомогли, особливо допомогли в той час, коли ми очікували щодо підтримки Сполучених Штатів Америки. Ці пакети нам допомагали. Я думаю, що ви розумієте вартість протиповітряної оборони. І скажу вам чесно, що в цей час ті системи або іноді деталі від відповідних систем, які надходили останні півроку, вони надходили завдяки фінансуванню, яке було зазначено в 9 угодах про гарантії безпеки. Нам це дійсно допомогло. Дякую. Далі, будь ласка, інформаційна агенція Reuters. Запитання щодо протиповітряної оборони. Генеральний секретар, ви сказали, що після Ради НАТО України ви очікуєте невдовзі оголошення, але ми більше не чули якихось нових оголошень про передачу батарей чи систем Патріот Україні. Що робить вас таким оптимістом щодо того, що ці оголошення можуть бути? І друге, президент Зеленський, генеральний секретар, сказав, що члени НАТО не відмовилися від своїх обіцянок, що вони зробили щодо поставки. Чи ви відчуваєте, що ви все ще можете покладатися на обіцянки Альянсу? Ми працюємо в НАТО над тим, щоб союзники поставляли більше систем протиповітряної оборони Україні. Ми оновили наш огляд різних сил і засобів ППО. І, звичайно, ми вітаємо рішення Німеччини передати повну нову батарею «Патріот» до України. І після засідання наших міністрів оборони в форматі Ради НАТО України з президентом Зеленським, Іспанія оголосила про те, що вона передасть також батарею «Патріот». А також є велике оголошення з боку Сполучених Штатів, Великої Британії, які також включають в себе різні системи ППО. І сьогодні Австралія оголосила про те, що вона надасть гроші на закупівлю систем ППО короткого радіусу дію, а також переносних систем ПЗРК. Отже, очікуємо нові оголошення, які можуть бути, як вони будуть зроблені, ще не знаю, але нам потрібно більше уваги зосередити на патріотах, і нам треба також ремонтувати існуючі системи, поповнювати, щоб ми були впевнені, що системи, які надаються, будуть працювати як потрібно, а також потрібні боєприпаси. Якщо не буде боєприпасів до батарей, нема сенсу мати батареї. І, звичайно, важливо пам'ятати, що патріоти важливі, але є й інші системи, NASAMS, ARIS і інші системи, які необхідні для створення пошарової системи ППО. Є цілий ряд інших національних систем, і ми працюємо над тим, щоб вони були передані, і також якомога швидше ці обіцянки були виконані. Дякую за запитання щодо додаткових пакетів і кількості ракет до Патріотів. Тут є у нас дійсно очікуємий позитив. Я думаю, ми будемо отримати це постачання. І слава Богу, що після скликання нашої ради ми отримали відповіді, що в процесі не буде пауз в цьому. Щодо додаткових систем Патріот, ми працюємо. Тут поки що немає такої потужної конкретики, яку ми очікуємо від партнерів. Є перші кроки. Ми сьогодні обговорювали з Генсеком, а також де ми бачимо, ми з нашого боку працюємо і аналітично, ми розуміємо, в яких державах що є, є відповідні діалоги, ми працюємо над додатковими системами Patriot. Я думаю, як тільки вони будуть в Україні, чого в Україні, чого всі очікують. Я думаю, ми з вами будемо це відчувати. Важливо їх відчувати не на словах, а відчувати в небі, в реальному захисті неба.
Будь ласка, останнє запитання, телеканал BBC. Президенте Зеленський, хотів би запитати вас, що відбувається на Сході, яка ситуація на Сході? Схоже, що ваші сили відступають зараз. Чи є небезпека того, що цей відступ може перейти в бігство, щоб не впаде цей фронт? І ви сказали, що ви очікуєте боєприпаси, обіцянки зроблені Сполученими Штатами. Але коли ці боєприпаси почнуть прибувати на лінію фронту? Чи це зробить серйозну різницю, щоб зупинити росіян? І як довго потрібно буде часу для того, щоб це все відбулося? І хочу запитати також генерального секретаря. Також всі турбуються про ситуацію на Сході. Чи ви думаєте, що обіцянки країн-членів НАТО, в тому числі США і Великобританії, достатні для того, щоб повернути у зворотньому напрямку ті тенденції, тобто просування росіян? Чи як швидко прибудуть боєприпаси? Потім ви сказали, що, давайте будемо чесними, НАТО не виконало свої обіцянки. Ви останній рік, ми постійно чуємо від вас, що треба посилити поставки боєприпасів. Але ми бачимо, що дуже-дуже багато часу це займає. Мені хотів би знати, чи ви вибачилися перед президентським Зеленським за те, що країни-члени НАТО не виконали своїх обіцянок? Стабілізація на фронті, потужність нашої армії, перехоплення ініціативи, розгортання контрнаступальних дій. Все це залежить від, напевно, трьох головних пунктів. Перший пункт – це проголосовані фінанси як партнерів на двосторонньому рівні, їх позитивні рішення, їх урядів, так і Сполучених Штатів. Це перший пункт. Другий пункт – вчасне постачання зброї. І третє – що конкретно доїде до України. Я вважаю, що перший пункт, який був дуже складний, він виконан, є пакет, є фінансова підтримка. Це значить, що ми можемо розраховувати на ці гроші. Другий пункт. Вчасна підтримка нашої армії. Сьогодні позитиву в цьому пункті я поки що не бачу. Поставки є. Вони пішли, потрішки пішли. Треба цей процес пришвидшити. І третій пункт, найголовніше. Одне питання, коли є гроші. Це дуже важливо, і ми ще раз вдячні нашим партнерам, але для нас дуже важливо, що за ці гроші ми отримуємо. І ось це що, це найголовніше. Я вже не говорю про четвертий пункт, просто зараз не місце, де ми можемо використовувати ту чи іншу зброю. Це окрема бесіда. Тому ми очікуємо, ми вдячні партнерам, але є ще два пункти важливі. Союзники з НАТО не виконали своїх обіцянок. Сполучені Штати витратили місяці не спроможні узгодити пакет для України. Європейські члени Альянсу не доставили ту кількість боєприпасів, які вони обіцяли. І ми все це побачили, наслідки цього на полі бою. Дефіцит боєприпасів дозволив росіянам просуватися вперед на лінії фронту. Недостатнє ППО дозволяє російським ракетам більше вражати цілей. І відсутність можливості завдавати удар на далекі відстані дозволяють росіянам концентрувати свої сили. І ми бачимо все це, наслідки всього цього. Все це надзвичайно важливо. І за останні кілька тижнів ми побачили дуже серйозні зміни. Американське оголошення про $61 мільярд дуже значне. Великобританія оголосила найбільший пакет, в тому числі системи ППО і мільйони боєприпасів, один із боєприпасів. І інші члени Альянсу також посилюють
свою роботу і роблять різні оголошення. Отже, зараз наша відповідальність полягає в тому, щоб гарантувати, що ці оголошення перетворяться на справжні поставки боєприпасів і озброєння, якомога скоріше. І ця логістична робота, практично втілення плані доставки боєприпасів і зброї до України, генерал Каволі, верховний американський командир в Європі, відповідає за це. Я в постійному контакті з ним, і він чудово розуміє необхідність цього зробити якомога швидше. І ми робимо все, що можна, щоб зробити, щоб наше оголошення перетворилося якомога скоріше на реальні поставки, тому що кожен день має значення. Генерал Каволі також є верховним командувачем ОЗС НАТО в Європі, і з ним також координує дуже тісну роботу з членами НАТО. І ми працюємо, я працюю з різними лідерами в Альянсі, і ми мали дуже важливе засідання Ради НАТО України, який брав участь президент Зеленський 10 днів тому, для того, щоб подати сигнал тривоги, що є абсолютно термінова необхідність в посиленні допомоги з боку союзників. Союзники зрозуміли цей сигнал, і ми вже бачили про оголошення і політичні рішення, і в майбутньому будуть нові оголошення. Але, знов-таки, оголошень недостатньо. Нам треба побачити, як доставляється зброя. Адже я чітко сказав про це не лише на зустрічі з президентом Зеленським, але й на публіці, тому що нам треба бути чесними, треба розуміти, що якщо ми не виконуємо обіцянки, не поставляємо те, що пообіцяли, це питання життя і смерті, яке має реальні наслідки. Це не якась теорія, це відбувається кожного дня, без перерви. І якщо ми не поставляємо того, що ми мусимо, Україна платить ціну. Але і ми, як члени Альянсу, також будемо її платити, тому що це будуть видатки, якщо серйозно, якщо Україна програє. Але найбільший ризик полягає в тому, якщо президент Путін переможе, і найбільше це буде коштувати, якщо Росія вторгнеться, виграє в Україну, і тоді нам треба буде витрачати набагато більше грошей, це буде нам коштувати, ніж скільки члени Альянсу витрачають на оборону сьогодні. Дякую, на цьому прес-конференція добігла кінця. Дякую.